Сьогодні проводимо в місті Харкові чемпіонат України з комбо дзюдзюцу серед юнаків молодшого віку і юнаків 14-15 років. Умови не прості. Були плани проводити в університеті Сковороди, але в зв'язку з тим, що Міністерство освіти зробило якісь запобіжні заходи, тобто відмінило всі масові заходи в системі освіти, ми проводимо в цьому місті. Не жалкуємо, місті добре облаштоване. Харківська обласна федерація постаралася зробити гарний рівень змагань. Задоволені приїхали представники 10 областей України. Багато хлопчиків, дівчаток, всі змагаються. Наша федерація не може залишити спортсменів без змагань, тому що вони втрачають форму, вони можуть втратити свій рівень. Тому ми прийняли рішення, і Міністерство молоді спорту дозволило ці змагання проводити, щоб спортсмени все ж таки мали змагальну практику. Бажаємо розвиватися Харківській обласній федерації, щоб було більше змагань, більше клубів брали участь в змаганнях з комбо дзюдзюцу. Люди побачили, що це дуже мужній вид спорту, який підтримує і покращує обороноздатність країни. Харків – це прикордонна область. Це майбутні захисники України. І такі види спорту, як комбо дзюдзюцу, вони виховують в дітях, в людях бажання перемагати, якісь вирішувати ситуацію на свою користь, не здаватися і проявляти якісь чоловічі якості. Тому, на наш погляд, такі види спорту мають розвиватися. І бажаємо і запрошуємо людей в Харкові і по всій Україні більше змагатись і тренуватись комбо дзюдзюцу. Сегодня в помещении культурно-делового центра Харьковского канатного завода в спортивном клубе «Атом» проходит чемпионат Украины среди юношей по боевому джиу-джитсу. Харьковская областная федерация представлена спортсменами клуба «Атом», а также спортсменами города Южного. Мы уже традиционно боремся за победу в командном зачете. Также спортивный клуб «Атом» пропагандирует боевое джиу-джитсу в нашем регионе. Победители этого турнира отбираются в сборную команды Украины для участия в первенстве Европы, который будет проходить в Польше.